Учителем року в Івано-Франківській області цього разу стала Мирослава Угринчук з Отинійського ліцею. Каже, в питаннях освіти намагається йти в ногу з часом. В конкурсах беру участь не вперше. Вже брала участь у конкурсі «Вчитель року», була лауреатом. Намагаюся йти в ногу з часом, тому у всіх освітніх проєктах, які запроваджує освіта, я беру участь. Я є тренером нової української школи. Руслана Павлюк – педагог зі стажем та участь у конкурсі взяла вперше. Каже, що це дає їй впевненості в собі, а ще можливість набратися досвіду від колег. Конкурс перший, надіюсь, не останній, який мені дуже сподобався. Він дав змогу реалізувати себе, показати свої можливості, чомусь новому навчитися. Не з порожніми руками прийшли очільники району. Вони зазначили, що освітяни Коломийщини завжди серед кращих, тому й повинні бути достойно поціновувані. Перемога важлива, але ще важливо, що вчитель може перебороти себе, перебороти свій страх і як учень піти на конкурс, боротися за перемогу і показати свої знання і свої вміння. Слід зазначити, що номінації і конкурсні завдання щороку змінюються і стають все більш сучасними. Тому вчителі кажуть, участь для них у таких заходах – це можливість вдосконалюватися. Із Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «Раї».